Залишайтеся з нами і далі дізнаєтеся про таке. Полювання на нелегальних працівників, рейди у Кропивницькому. Чим безпечно поласувати на пікніку та у скільки обійдеться пікніковий кошик? В Україні вперше відзначають День тренера. Полювання на неофіційно працевлаштованих. У Кропивницькому інспектори Державної служби з питань праці шукають робітників, які працюють без трудових угод. Задля цього посилили перевірки закладів торгівлі, рейди здійснюють щотижня. На одному з таких до інспекторів доєдналися і наші журналісти. Тож скільки працівників нелегалів виявили та яке покарання чекає на їхніх роботодавців, дізнаєтеся далі. Перша година дня. Інспектори рушають на перевірку взуттєвого магазину неподалік від речового ринку. Кажуть, саме в таких дрібних та малопомітних крамницях продавці зачасту працюють неофіційно. Продавець? Да. З вами укладені трудові відносини? Да. У вас є документи тут, ви можете підтвердити? Да. Підозри інспекторів виявляються безпідставними. В обох продавчинь документи на роботу є. У мене є трудовий договір. Документи, що я прийнята на роботу до ФОПа Козюкова, всі документи є. На ринку інспектори обійшли 5 торгових точок. На їхній подив жодного порушення так і не виявили. Недовго думаючи, прямують до сусіднього торговельного центру. Першу зупинку роблять в салоні краси. Нам треба з'ясувати, хто ви і в кого ви працюєте. Візитом перевіряльниць б'юті-майстрині помітно стривожені. Нервово починають шурхотіти стосами паперів. За документами в студії працюють 5 дівчат. І всі, як запевняє власниця, оформлені відповідно до норм Трудового кодексу. Работаю с девочками на все легально, скажем так, основе, на документах, то есть у нас все законно, вот целая папочка, то есть здесь у меня договор на аренду, что я снимаю здесь, то есть как бы, да, у владельца торгового центра, и девочки так же само находятся именно на аренде, только это уже субаренда, она тоже указана в договоре, что я имею право сдавать субаренду девочкам, и девочки у меня на такой аренде находятся, они ФОПы. Вивчивши документацію, ревізори знову йдуть ні з чим. Однак у магазині одягу поруч знаходять одразу 3 неофіційно працевлаштованих консультантів. Працівники не всі повідомляли своє прізвище, називалися, тобто нам важко було встановити особу. Але при цьому у нас є доступ до бази пенсійного фонду, і ми легко звіряємо, чи є у роботодавця наймана праця. Тепер роботодавцю загрожує штраф, попередили інспектори. Якщо він надасть документи або погодиться, що дає, використовував неоформлену працю, то там уже в залежності від групи оподаткування. Перша, друга, третя ми попереджуємо, і штрафна санкція виноситься тільки при повторному використанні неоформленої праці. Якщо у нього загальна група оподаткування, то штраф 60 тисяч за одного неоформленого одразу. Якщо ми прийдемо сюди через тиждень, і вона знову тут буде працювати без оформлення, то вже штрафна санкція без попередження 180 тисяч. Інспектори додають, неоформлені трудові відносини не тільки б'ють по гаманцях роботодавців. Ставлять себе під удар в тому числі й робітники. Адже погоджуючись працювати в тіні, автоматично позбавляють себе будь-яких соціальних преференцій. Тобто вона не може отримати офіційну заробітну плату, за неї не сплачують податки, вона не матиме права на гідну пенсію в подальшому. А на сьогодні, в принципі, просто немає жодного захисту. В будь-який момент її можуть звільнити, оштрафувати. З початку липня інспектори управління Держпраці здійснили вже понад півсотні перевірок. У ході них виявили загалом більше 90 неофіційно оформлених працівників. Новини «Правда тут».